OMTV.ua, про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Здравствуйте, друзья! Мы давно уже перестали удивляться тому, что россияне и их сателлиты из так называемых ЛДНР способны делать самые безумные и дикие заявления. Казалось бы, за последние 8 лет уже все к этому привыкли, и все же должен признаться, что я не перестаю поражаться тому, на что они все-таки способны и какую дичь они иногда несут. Вот очередной пример. Известная пропагандистка ДНР Майя Пирогова, которая работает на донецком телеканале Юнион телеведущей, недавно пригласила себе на эфир известного мариупольского журналиста Андрея Киора, который после захвата города россиянами пошел на них работать и, соответственно, стал сотрудничать с ДНР. На этом эфире Пирогова и Киор, который вообще-то является сам мариупольцем, откровенно радовались уничтожению Мариуполя. В частности, Пирогова заявила, что, оказывается, Украина оскверняла Мариуполь тем, что строила там новые школы, торговые центры, современное общественное пространство, парки, а Россия, разрушив Мариуполь, его от всего этого очистила и спасла. И если вы думаете, что я сейчас преувеличиваю, что-то сочиняю, что нормальный человек вообще не может такое просто-напросто сказать, то вот вам, пожалуйста, прямая речь. Вот фрагмент эфира. Мариуполь теперь. Мариуполь очистился. Ощущение, что вот этими всеми красивостями, мишурой, парками там его осквернили. А теперь, да, через страшное, через ужасное, но он очистился. И это специально делали для мариупольцев. Чем хуже ситуация, тем лучше украшают покойника. Ну зато теперь, по мнению Майи Пироговой, все наконец-то стало хорошо. Она искренне радуется тому, что Мариуполь очистили от парков, жилых домов и людей. То, что погибли при этом тысячи жителей, то, что у людей не стало работы и жилья, то, что большая часть жителей Мариуполя стала просто бездомными и люди сбежали из города, это, по ее мнению, хорошо. Это очищение такое. Вы знаете, я когда на это смотрю, я не верю, что такое вообще возможно. Ну потому что психически здоровый человек, он такого в принципе не скажет. А они это не только говорят, они это ставят в эфир. То есть они записывают программу, а потом еще и это все с гордостью транслируют. И тут важно понимать, что это же не говорит какой-то человек с улицы. Нет, это говорят люди, которые работают в российской оккупационной администрации, которых Россия взяла на работу, им платят зарплату за то, чтобы они это говорили. То есть им указывают, что говорить. Они не занимаются самодеятельностью. И то, что они озвучивают, это действительно политика России. Россия действительно сознательно разрушает города Донбасса, и она уверена, что она тем самым Донбассу помогает. И этим городам помогает, потому что вот она их очищает от парков, скверов, которые она считает чужеродной мишурой, завезенной из Запада. Русскому человеку это все не надо. Настоящий русский город должен быть запущенным, грязным, неухоженным. Вот как какой-нибудь Вышний Волочок или Чита. Вот когда грязь, говно, бараки, вот это им норм, да, вот это вот по-русски, значит, этим они гордятся. А новые здания и все остальное это точно не для русского человека. Русским такое не надо. И вот просто задайте сами себе сейчас вопрос. Люди, которые действительно любят Донбасс, которые желают добра этому региону, его жителям, они могут в принципе такое говорить? Ну, по-моему, ответ очевиден. Нет, не могут. Говорить такое могут только откровенные фанатики с наклонностями садистов. И вот именно поэтому я всегда говорю, что нужно просто переводить вот это на английский язык и показывать такие видео во всем мире. Вот не надо ничего сочинять, просто надо их показывать такими, какие они есть на самом деле, и все, этого уже хватит. Тогда весь мир увидит, кто эти люди. И все должны понимать, что то, что делает Россия на Донбассе, это разрушение и уничтожение городов Донбасса, это целенаправленная политика. Они специально это делают. Они думают, что они таким образом очищают Донбасс, помогают ему. И они действительно этим гордятся. Это их цель такая. Поэтому, друзья, пожалуйста, давайте поделимся этим видео. Помогите распространять эту информацию. Поделитесь ею в соцсетях. Пусть все видят,
какие планы Россия имеет в отношении Донбасса. И подписывайтесь на канал, это тоже очень важно, потому что здесь звучит правда о том, что реально происходит в Украине. Ворог веде гібридну війну. І його спроби не тільки атакувати на фронті, особливо тепер, коли власне вони майже виснажилися вже у своєму наступальному русі. Що вони роблять? Вони, маючи звіти своєї розвідки, вони знають, які військові частини, військові підрозділи нанесли їм величезних втрат або стійко обороняли ті об'єкти чи ті міста, які власне зірвали всю стратегію російського наступу. Бо на схід вони виділяли 2 тижні. А от, наприклад, якщо брати навіть 24-та бригада, вона вже там перебуває майже рік, ми розуміємо, так і успішно виконують завдання. Що робить ворог? Ворог просто починає запускати роботу 5-ї колони. Тут найбільше в тилу. І це нормальні речі, мається на увазі у військовій розвідці, бо ми навіть знаємо, що в свій час китайський полководець у своїх мемуарах Сіньцзі писав, що найперше, якщо ви хочете перемогти армію свого супротивника, посійте недовіру до їхнього командування. І що робить 5-та колона тут? Вона запускається в дію, вона вишукує, власне, дезертирів, вона намагається втертися в довіру членам сімей загиблих, пропавших безвісті, дає їм супровід інформаційний, піднімає їх, будемо чесні казати, знізвідки, і робить їм певний імунітет і починає нагнітати штучну ситуацію. Бо я от теж побачив цікаву тенденцію, коли починають з'являтися отакі люди у військовій формі, працюють 2 напрямки зрадолюбів. Перший – це які виходять і називають частини, командирів, позиції, все-все-все-все. І мене трошки дивує, чому силові органи мовчать. Ну, це ж насправді не просто державна зрада. Ми знаємо, що військовий час засекречені назви по частин, навіть вони називають командирів, це теж таємниця, вони називають трати, вони нас теж засекречені на даному етапі. Але це все відбувається. І є друга хвиля людей, яку використовує 5-та колона, це люди, які з'являються у військовій формі. І на фоні заявок оцих, що було, що, мовляв, в Україні продається якась зброя, так, невідомо, де вона зникає. Вони себе називають свідками того, як приходив генерал, забирав у них всю зброю трофейну, вивозив, і їм обов'язково доповіла якась дуже таємна служба, що цю зброю обов'язково десь продали. Ну, бажано за кордон. І можемо, причому, знову ж, ті самі люди заявляють, та до нас навіть командир роти не приходить. А перед цим говорили, що генерал приїхав. Ну, тобто, настільки парадоксальна ситуація, але ми розуміємо, що це працює в єдиному руслі ворожої пропаганди тут. Бо якщо би ворог пробував тут залучати політиків, діячів таких відомих, ми би розуміли, що, ну, легенько біографію цієї людини прочитати, оцей політик, в нього там кліма ніде ставити, а оцей політик, а оцей відомий поет, співак чи журналіст ще вчора ходив з георгіївською ленточкою. Певне реноме в суспільстві. І людина, яка не має біографії за спиною, тому що вона там напередку в кращому випадку була 3-5 днів, дуже легко її розкрутити в інформаційному просторі. Зокрема, навіть, знаєте, я зверну увагу, і це теж дуже радує, що, власне, професійна преса це розуміє. І вони не мають можливості це розкручувати на професійному телебаченні, але вони використовують соціальні мережі. Соціальна мережа, її суть взагалі побудована на емоції. Не на правдивості, не на результативності настільки, а от, власне, на емоцію. І туди робляться ці вкиди. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.